Панове, всім привіт! Нарешті ми дочекалися СБЧ з гарантованим героєм чемпіонату світу Марвел. Ми отримали два таких шанси і першим я вже встиг скористатися. Тим часом у Катарі розганяється другий тур групового етапу чемпіонату світу. І сьогодні дуже цікаво буде поспостерігати за Аргентиною, у якої справжні проблеми в групі після поразки від Саудівської Аравії. Сьогодні у них суперник – Мексика. Фавбет чекає ваших прогнозів на цей та інші поєдинки. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! 86-й рейтинг і мають бути 88-й. Ох ти ж бляха. Мене Наката чекав. 87-й Наката, Хідетоші. І що будемо робити, друзі? Холланда не скидую? Трап. Червоненький. Твій вихід. Я приберечу Наката, щоб ще одного не отримати. Щось багато у вас маскирано, я не хочу стати одним з вас. Я хочу стати одним з тих, кому впав Окоча. Зібрано. Я відаю Тоні Кроса. Ай-яй-яй-яй-яй. Що треба зробити, щоб випала власна картка, га? Просто хочу картку в основу. Маскерано? Краще б то був вже Маркіс. Ну, скинув три картки, 88-89, отримав одну, я б так оцінив цей дроп. Ну, хоча я можу його поставити. Замість Варана зіграти, насправді спробувати. То сором, що за Канаваро на мінімалках. Ну чисто в мою позицію він заходить, не знаю. Наката було б гірше, Крауч було б гірше, чесно кажучи. Отже, Хав'єр Маскерано. Далеко не найгірший варіант, але точно не з найкращих. Тим не менш, в мою команду він вписався, оскільки тут грав Рафаель Варан. Рарний за 5,5 тисячі в парі з Ван Дейком, станом на кінець листопада, якось несерйозно то виглядало. А так, Марвел герой. Ну і на фланг я собі докупив Салаха. В мене було для цього 82,5 тисячі, тож моя команда виглядає ось таким чином, і я з нею відправився у плей-офф. Food Champions. З 0-1 починати Food Champions Playoff. Прикро, але що поробиш. Але Маскерано не пропустив. Світло впало, і гри не стало. Ну нічого, за другий ранг теж бувають круті нагороди. Поїхали. Ого, яка гарна команда. Ей! Добре, і забиваємо, забиваємо, хлопці! Мбапе, соло, соло, удар! Нарешті! Маскерано, біжи, бляха. Дай, молодець. Ліва нога Неймара. Гарно. І кумедний гол. Так, було б добре, якби суперник вийшов, чудово, щоб без дисконекту. Все, світло може пропадати, я не в матчі. Все нормально. Ой-ой-ой, скільки тут англійців, вау. Побачив Гріліша з іншого боку. Ах, нічого собі, Семін, я навіть не рухався. І? Оп. Оп. Ще разочок, і? Прекрасно. Ой, файно, ці паси після патчу тішить просто трикутником низом. Нічого страшного. Ті всі забавки то таке, головне, щоб тепло вам було. Вже в Ленгті Якір мені не віриться. Алаба є, Канчі Інформ і Маркес у парній зоні, скромна команда. Ну Маскерано, ну де ти є? Молодець Маскерано зараз чітко відібрав. Ну, це класний був відбір. Чисто пробіг до дупа, молодець Маскерано. Рюдігер і Ван Дейк, сильно. Рюдігер мені дуже сподобався, коли я з ним грав. Та як? Один ноль, Кіліан Мбаппе. Добивай! Ну, ось другий одразу летить. No. Начебто летів. Ясно. Маскерано, ну біжи, ну біжи. Трохи біжить, до речі, трошки біжить. І
салах, полетів, полетів. Ой, який гарний болрол був. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як ніжно розіграли цю атаку. З Маркесом що робити? Центральним захисником його став. Я б втішився, Маркес, у мене є Вальверде в антрейді. Овєчки. Овєчки FC. Овєчка Шмейхель, овєчка Відіч і чисто бронзовий Робертсон. Це для чого? Для хімії зараз буде на паузі когось замінювати? Не бере паузу, а взагалі олдскульний підхід до справи. Пам'ятаєте, як ми хімію збирали своїм командам і на паузі, на старті інколи робили заміну для того, щоб хтось виходив, бо по хімії інакше ніяк не вписувався. Маскерано. Маскерано, удар 50! Воно й видно. Маскерано. Класно, перехоплені в нього круті. Ну, в тому плані, що якщо м'яч летить от в нього, вже не відскочить. Інша справа, що він може інколи не дотягнутися, бо росту не вистачить. Тут Фаті не добігає добре. Ой, яка передача, Женуля, краса, і Салах, там Мбапе бачили, Мбапе вже в офсайді. Салах, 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 мо, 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 зробив цей гол. Мбапе забиває, чудово, майже закінчено, суперник на щиті. Томорі Кунде, Наката Вальверде, о, Бейбі Роналду. А що сталося з тими значками легенд? Чому вони змінили? Такий жах, я в шоці, мені так не подобається. Емблема легенд була настільки класною, а зараз там просто якась какуля. Це гол. Бум. Йому нагло в перехоплені, бо не вірив, що він його зробить! Алісон, гарний сейв. Знову Маскерано успішно грає. Дасть змогу його змонтувати, там вже і побачиш огляд і загальні враження. Салах! Дуже гарно, Міньян якось підвів суперника, зазвичай Міньян краще стоїть. Добре, добре, і це має бути перемога. Ну, плюс статистика для Салаха. Я Туре йому, напевно, в гарантії був. Вау. Мбапе! О-оу. Закинув мені Гуласо. І віддати, віддати, віддати. Джинуля! Ну я в шоці, сьогодні пенальті чудово. Стільки ударів, коли я не встаю пробити, голкіпер накриває мій удар. Я не знаю, скільки вже пенальті поспіль я забиваю. Ти диви. Дай мені, дякую. Ближній. Опа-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 
Вау. Я дав пробити, що сказати. Ну, файно. Я де ти? Бапе, на переступах гарно, добре. О, я почув, мене зіграв. What? Я не зрозумів зараз анімацію один Роми. Він думав спочатку відбивати, а тоді засейвив намертво. І жиноля встиг пробити добре, але один Рома знов рятує, ну. Уля-ля. Чес, нарешті гол жиноля, 78 хвилина, 2-1. Огорки зі слава. Ай! Ха, кінець матч. Карлос Альберто і Ван Дейк, то центр захисту. Окоча, Холанд. Окоча, думав собі, що направо може кинути там, де зараз Салах, але не взяв. Колись в ці періоди я бігав зі Наталі, то відкривав відео порівняти. Зараз він для Мбапе. Ти знаєш, мені це подобається особисто. Мені це подобається, тому що це зменшує трохи дисбаланс між pay-to-win і тим, хто не хоче pay-to-win-ити.
Ван Дейк! Ван Дейк! Ван Дейк! Курва! Я заб'ю чи ні? Ну... Єей! Нарешті я забиваю за два. Скільки ударів сьогодні... А то... А це та анімація топ-гімплею, коли ти в атаці приймаєш м'яч, готуєш удари, твій гравець просто відбором дотягується до м'яча і нічого не робить. Статистика мальовнича. Оце я розумію удар. Пішов. Ну ще разочок зелененький. Бам! Не вийшло зелененького. Але гол. Ну що ж, останній матч. 8-1. Могло бути 9-0, але світло Канавара вийбі Рікардо Карвальо. На катакоїд. Так, цікавенько. Карвальо. Мені здається, було б цікавіше Карвальо отримати, ніж Маскерано, але... Ой! Він хотів забити в свої ворота, чи що? Він хотів мені подарувати цю гру. Так, дай тобі, Боже, здоров'ячка. Дейв. Thank you, Дейв. Другий ранг, ну нехай. Це не локаут? Якось так закрутило камеру дивно. Ні, це Єлінський. Поляки дуже слабо зіграли, я чекав від найбільшого. Волкаут, нарешті, золотенький, але... Роналду хотілося б побачити, та це Бернардо Сілва. Роналду приніс би мені 120 тисяч, було б круто. Але Бернардо зараз під SBC, можливо, ще по максималці йде. Це б було гарно, якби там було 45 тисяч. І вони є, 47,5 тисяч, чудово. Досі купують по максималці. І немає на маркеті Бернардо Сілва. Я думаю, можна сміливо продавати по максималці. Пенальті Левандовський я не зрозумів. Я писав ще в Телеграмі про то, що зазвичай він має свій фірмовий розбіг до м'яча під час пенальті. Ці тупцені ногами, пауза і удар. Чого він то забрав, я не розумію. Так, йому не вистачає трохи швидкості, але загалом підстраховував його Ван Дейк чи флангові захисники і більш-менш нормально. Але те, що дуже сподобалось у Маскерано, це деф. 90 і по статах, ви бачите. Легендарні в нього відбори і з бустом від стилізованості тінь тут все прекрасно. М'яч приклеюється після відборів. 170 см зросту – це не лише проблеми на другому поверсі. Інколи не вистачає перехоплення відборів, бо ноги короткі. Та все ж, якщо він вже вступив у відбір, то м'яч приклеюється і це приємно. 90 плюс деф відчувається. На цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково лайк. Можете написати в коментарях, хто вам випав з героїв в першій, в другій спробі. Я потихеньку буду переходити до другої збірки, поглянемо, що там. Почуємось, побачимось, бережіть себе.